Він у фільмі шикарний. Завдяки тому, що зйомки відбувалися в природних умовах, на глядачів чекають неймовірно красиві пейзажі амазонських лісів, населених найрізноманітнішими мешканцями – від величезних отруйних павуків до рідкісних представників сімейства диких кішок, таких як хоуп. Завдяки натуралістичному підходу режисера, а саме використанню у кадрі живих ягуарів, сюжет фільму стає справжнім та зворушливим, що також супроводжується красивою музикою, яка допомагає проникнутися цією історією. Я захищу тебе, ти будеш в безпеці. Ми разом, пам'ятаєш?